Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи. того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоанн, заведе її сини і кажуть йому. Учителю, Хочемо, щоб ти нам зробив те, про що просимо тебе. Він сказав їм: А що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони ж сказали йому: Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй. Ісус же сказав їм: Ви не знаєте чого просите, чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому можемо. Ісус же відповів їм Чашу, котру я п'ю, ви будете пити? І хрещенням, котрим я хрещуся. Будете хрещені, але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені це тим. Кому приготовлено. Коли це почули десятеро учнів, то почали обурюватися на Якова і Йоана. Ісус, покликавши дванадцятьох, сказав їм Ви знаєте. Що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим. Нехай буде для всіх рабом. Адже і син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Слово Господнє! Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є про служіння і про владу. Фрагмент є насправді надзвичайно сумним. В принципі, в Божому слові є дуже багато фрагментів сумних, але сьогоднішній особливо журбливий. Ісус проповідує. Навчає, робить чудеса, намагається показати, для чого він взагалі прийшов на землю, в чому його місія. Натомість апостоли, які з ним провели досить, досить багато часу, все-таки його не розуміють. І давайте спробуємо поетапно розібрати це Боже Слово, щоб з нього щось для себе винести. Річ перша. Більшість речей, які ми в житті переживаємо, вимагають набагато більше часу, ніж нам це здається на початку. Можливо, в цьому є проблема нерозраховування часу чи запізнення, тому що дуже часто так трапляється, що от банально є якась. Ee, проблема. Ну, не знаю, хтось щось забувся і мусив повернутися. І йому тих-трьох трьох хвилин не вистачило там для чогось, щоб кудись там встигнути. Або десь там по дорозі був затор, або десь сталася аварія, або ще щось. Ee, і ми, в принципі, як люди, в основному, завжди. Хочемо підходити до, до життя, до організації свого часу, до організації суспільства, до організації свого життя. Ідеалістично, що все має бути як годиночку. Цик-цик, цик-цик. А воно насправді не так. Є багато таких проблем, де щось пішло не так. І пішло на перекосяк. І або хтось щось забувся, або ключ не той, або затори якісь, або знову ж там низка якихось інших. Проблем і людина банально кудись там не встигла. І е, ось це невстигання, ці затори, ключі е, і так далі, з аваріями це лише е, такий символ, що в житті воно може так статися. От ми думали, що буде по одному, а воно було по іншому. Отож, е, так само, наприклад, якщо ми дивимося про е, пізнання якоїсь справи. Е, по чому пізнати, чи ми пізнаємо ту справу, чи не пізнаємо? Ну, Потрібно зізнатися в тому, що якщо ми хочемо робити якусь річ професіонально, добре якісно, то на те щоб в цій справі розібратися, слід на це присвятити певну кількість десятків годин. Не може людина будь-яка виконувати якусь точну чи складну справу отак з ходу раз і, і пішло, тому що потрібно на це присвятити якийсь тривалий час. До прикладу, можливо, ви десь на вулицях великих міст бачили такий атракціон. Виглядається, що потрібно проїхати, там, не знаю, щось 5 чи там, не знаю, 10 чи скільки метрів на велосипеді. А велосипед з'єднаний такою системою, шестерень. Словом, що от людина якби повертає в один бік, а насправді велосипед повертає в іншу сторону. Бачив? І тут зрозуміло, що коли так дивишся з боку, а ще власник цього атракціону каже: слухайте, хто хоче, будь ласка, давайте, я там заплачу там кілька, за участь в цьому ви там платите кілька 10 гривень, а виграти можете кілька Сотень гривень. Е, ну, будь-яка людина думає, ну от він проїхався ну, на наших очах. Яка проблема? От сідаєш та їдеш. Ну, в принципі, якби тіло не хитре, хочеш повернути туди, ну то не так, як завжди, а навпаки. Ну, Здається, справа абсолютно не хитра, так є ж дві сторони права і ліва. Просто міняєш місцями, от і все, яка проблема. А виявляється, проблема є, і проблема дуже серйозна, тому що коли ми вчилися їздити на велосипеді, пригадайте у дитинстві, пригадайте той момент, коли ви вперше навчилися їздити на велосипеді. Сумніваюся, що є хто небудь, хто пам'ятає, як вперше почав ходити, теж бачив такий жарт, що мама підтримувала дитину завжди, завжди, завжди. Жди, і дитинка ходила, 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 а потім дитина просто мама дитинці просто вчепила прищепку до спини, і дитина думала, що мама її тримає, і впевнено пішла. Так от повертаючись до цього водіння велосипеда, коли ми вчилися водити велосипед, ми на це присвятили певну кількість годин. Це не відбулося одразу. Не знаю, можливо, були такі люди, які отак одразу з ходу ну, ніколи раніше не їздили там, ні на трьохколісному велосипеді, ні на якому іншому, там не знаю, на чотирьохколісному, там, на якійсь там машинці з чотирма колесами, є ж такі. І отак зразу на двохколісний сіла, і поїхала людина. Ні, потрібно зрозуміти, що штука не в тому, щоб крутити педалі, а штука в тому, щоб крутити кермом і тримати цю рівновагу. Так, от, люди, які сідають на цей атракціон. Дивляться, власник атракціону проїхався, а я сідаю і в мене не виходить. І так людина там одних там 50 гривень лишає, других, третіх входить в азарт <хи> і витрачає досить тривалу суму грошей і не може втямити, як це так може бути. Здається, справа проста. Ну, все ж, очевидно, шестрині, їх видно. а Насправді людина проїхатися не може. Так от, чому я це все так довго розповідаю? Тому що для того, щоб навчитися їздити на нормальному велосипеді чи на ось такому атракційному велосипеді, потрібно на це присвятити певну кількість годин, а можливо й днів, а можливо, й тижнів. І поки ми цього не втямимо, ми цього не досягнемо. І це я розповідаю абсолютно не про велосипед. Я це розповідаю про всі сфери нашого життя. Для того, щоб бути фахівцем в якійсь галузі, потрібно дивитися вчителів, потрібно вчитися, потрібно витратити цей час, потрібно робити помилки, потрібно набити гулі. І це триває певен період. Натомість апостоли бідолахи цього не втямили, вони подумали, що раз вони походили з Ісусом, значить, вони вже профі. Значить, вони вже можуть впевнено їздити на звичайному велосипеді і атракційному. Е, яка проблема? Проблеми ніякої немає. Ну Ми вже з Ісусом, ми ж чудеса бачили. Бачили. Е, він щось людям говорив, говорив, потім нам додатково розповідав, розповідав. Ми вже якби теж біля Ісуса, трошки такі як Ісус. І тут беруть його на сторону. І починають казати: у нас до тебе прохання, зараз ми перетремо з тобою, домовимося. От Розуміється, оце, оце от поняття домовитися, тобто, має не так бути, як має бути, а так, як ми домовимося. Ось, і дуже добре би було, якби в нашій країні. Не знаю, там, посади, робота, відповідальність розподілялася не по домовленостях, а по, е, по кваліфікації. А Ісус апостолам розподілив їхні місця по кваліфікації, Тобто, хотів Петрові дав Петрові, а не дав цим апостолам, які підійшли домовитися. Не домовилися вони. Так от дивимося на їхню помилку. Вони підходять домовитися і починають йому розказувати. А учителю, хочемо, щоб ми з тобою, щоб я був. Праворуч і ліворуч тебе. Тобто я буду одним міністром, я другим міністром. Зараз ми підемо бити римлян, захоплювати весь світ, ну і давай. Ну, Інші апостоли хай там на лаві запасних посидять, а ось ми будемо головними гравцями. Давай. Ісус з ними розмовляє, а вони нібильбенса не розуміють, що Він говорить про щось зовсім інше. Він каже їм про апостольську працю, каже їм про. Свідчення каже їм далі, і про мучеництво, яке є дуже сильно непростим. А вони махають головами, погоджуються. Так, так, оце все нам давай. Головне, щоб ми були начальниками. Головне, щоб не оті решта десятеро. А, а ми, того, що ми самі спритні, ми самі перші перейшли і з тобою хочемо це якось перетерти. Ні, блат. В царстві Божому не працює просто-напросто. Ісус їм пояснює, вони не розуміють. Він розуміє, що вони навіть не розуміють після пояснення, і Він далі їм починає пояснювати про владу. Як воно є в світській владі, як воно є в державі, і як воно повинно бути в царстві Божому, як воно повинно бути. Е, і дивіться, давайте спершу подивимося на цю світську владу. Отож, є такі базові помилки в підході людей до влади. Це з одного боку, якщо подобається якийсь там політик, то вже все, людина абсолютно замикається на будь-яку критику. І вже якщо їй та людина подобається, то щоб та людина не вкоїла, що би не втворила, то та людина все, вона просто ця ця, вона просто найкраща. Того що ну не знаю, можливо, подобається, можливо, людина голосувала за того чи іншого політика. І все будь-яка критика в його адресі, Дресу не сприймається. І це один з крайній погляд, абсолютно нездоровий. Ну, якби будь-яка дискусія чи конструктивна критика в такому випадку не мають ніякого сенсу абсолютно. І другий, друга позиція, протилежна цій позиції, це якщо вже хтось не подобається, ну, то його вже критикується в абсолютно всьому, в чому лише можна. Він в усьому недобрий. Щоб він не зробив, навіть якщо зробить щось добре, все рівно це буде погано. І тут мені пригадується один такий момент, коли зібралася була одна така компанія певного разу, і почали люди говорити щось там про владу. А один з учасників того застілля був людиною, яка в владі, ну але інші учасники розмови, якби не знаю, чи не взяли цього до уваги, чи навпаки, взяли і хотіли підколоти, не знаю. І починають казати, що ось там от влада, то от вона така сяка, от вона зробила те, вона зробила се. І тут я так спершу хотів би сказати, що дивіться, влада це не є хтось десь там, не знаю, з Марсу, не знаю, з Юпітера, не, звідкись невідомо, звідки це люди. Люди, які мають свої слабкості, люди, які мають свої обмеження, але люди, які мають свою відповідальність, і люди, які завжди під прицілом. Тому, коли ми говоримо про владу, то я би хотів, щоб якби ось цей Емоційний чинник, ось ця емоційна складова або захоплення, або ненависті, щоб її відсунути на сторону і намагатися дивитися на людей їхні вчинки максимально безсторонньо. З іншого боку, завжди, коли заходиться мова про те, що ось там всі погані, то хотілося би пригадати те, що кілька років тому папа Франциск сказав, католику йди у владу. Не подобається вам, як десь щось відбувається. Мені теж багато що не подобається, але давайте робити так, щоб от нам подобалося. ну Давайте спробуємо самі щось міняти, ну, хоча б де-небудь, хоча б що-небудь. І я думаю, що тоді, коли людина буде відповідати хоча б за що-небудь, вона почне розуміти, наскільки це ну, насправді складні речі багато в чому. Добре, цей момент пройшли. Наступний момент. Далі Ісус пояснює апостолам про те, як має бути вигляда, як має виглядати влада в царстві Божому. Вони його не розуміють. Він їм розповідає про служіння, і тут я би хотів сказати теж про ось цей момент, що людина, яка є у владі, чи має цю якусь фінансову владу, чи там політичну, чи ще якусь іншу, вона є під досить серйозним прицілом. Ми сьогодні зранку з семінаристом якраз говорили про ситуацію, коли одна людина отримала бізнес, так. Бізнес і тут випадково з цією людиною раптово, от тільки та людина отримала той бізнес. Одразу з нею всі почали вітатися, от, питатися, як в неї справи, як її здоров'я, як вона себе почуває. Ось, і мушу вам сказати, що в церковній владі так само, от, якщо хтось отримує якусь там церковну посаду, ось, ситуація багато в чому точнісінько, така сама. От раніше десь там тим чи іншим не сильно цікавилися, а от людина отримала якусь посаду, і от одразу, одразу до нього є така величезна. Повага, десь там з'явилася. Ох, ну, часто кажучи, я коли це бачу, мені е, не буду цього приховувати, мені гидко на це дивитися, того що ну, це чисто по-людськи навіть неприємно. Добре, тепер давайте подивимося, що ж каже Ісус. Ісус починає говорити про служіння. Не так буде між вами. Якщо хтось між вами хотів би бути першим, то нехай буде для всіх рабом. Ну, сьогодні це слово раб абсолютно ріже по вухах, десь там ну, ці всі акції там, і так далі, того ну не знаю, можливо, краще для нашого вуха звучало би слово слуга. Ну, Хоча в тому часі 2000 років тому рабство було, воно практикувалося і було чимось прийнятним в той час. А бути слугою не хотілося би. І тут давайте відсунемо на сторону владу, того що, ну не знаю, я сподіваюся тут. В коментарях під цим відео не буде там, не знаю, організації державного перевороту, чи щось в цьому роді, що давайте, ми там перебудуємо, ми там знаємо, як має бути краще. Слухайте, мені абсолютно не про це йдеться. Е, мені йдеться про те, щоб передати Боже Слово і сказати, про що йшлося Ісусові, а йому йшлося про те, що він каже: не так буде між вами. Хто хоче бути першим, нехай буде вам слугою. І давайте подивимося на такі найпростіші речі, де можна послужити. Послужити можна та в найпростіших речах, От, є сім'я, і в сім'ї всі один одному служать. І просто щодня, і тоді, коли трапляються якісь, наприклад, хвороби ті самі. Я вам вже стається, колись розповідав, як ходив свого часу по хворих і бачив таких дві сім'ї. Дуже схоже, в одній сім'ї був паралізований чоловік, і багато років підряд його обходила його дружина. І в іншій сім'ї так само була паралізована дружина. І багато років її обходив її чоловік. І там і там подібна ситуація. Тільки там чоловік захворів, а там дружина захворіла. Подібна ситуація, і там, і там людина паралізована і лежача. І коли дивишся ось на такі ситуації, то розумієш, що ну ось воно це служіння допомогти іншій людині, яка потребує банальних таких. Речей там, як поїсти, помитися, і, і, і так далі. Ну, ось це служіння. Тільки ну так, ось це служіння, це якби розмова одна, і, і ця розмова вона не викликає стільки емоцій, як там не знаю, обговорення якоїсь там політичної влади чи якоїсь там політичної ситуації. Це якби так трішки поминається мовчанкою. Ну так, ну що ж поробиш, там розводиться руками і так далі. Так от, Ісус, коли каже, що хто хоче бути з вас першим, нехай буде вам слугою. Е, ну що ж, ось нам напевно, що рецепт, як зробити, як уникнути тих проблем, як уникнути тих напружень, які мали би бути. Сьогодні дуже багато говориться, я думаю, цілком виправдано про кризу сім'ї. Наводиться в приклад дуже багато різних причин, кажеться там, про проблему з грішми і так далі. Але я особисто думаю, що основна причина це відсутність бажання послужити одне одному. Брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є непростим, тому що воно дивиться в корінь, воно дивиться в суть проблеми. В суть проблеми, що служити не хочеться, хочеться, щоб служили. А Ісус каже, навпаки, хочете бути першими, служіть. Першими. Хочемо бути, служити. Ну, нехай Господь відкриє наші серця на відповідь. Амінь.